Обробіток ягідних культур агруса та смородини. В основному використовується спочатку перед розпусканням бруньок обробіток мідними препаратами або бордовським сумішем, або препаратом брунька. Під час вегетації найкраще обробляти препаратами, які йдуть саме на цю хворобу. Основною хворобою агруса і смородини являється борошнистий росан, і вона найбільше, як вам сказати, знищує сам агрус і саме плід. Побачити по цьому можна, що є білий наліт на ягодах на агрусі або на смородині, коли є білий наліт на листі. Основними шкідниками, які є в цей період, це та сама попелиця, яка майже все листя верхівки смородини з'їдає, і вона не починає вегетувати неправильно. Поєднання бакових сумішів є той самий препарат хору з актарою або енджіо, або якщо сильно дуже є борошнистий росан, додавання препарату топаз, або чисто від хворобів по борошнистий росі препаратом топаз. В основний виробіток плодового саду ви можете обробити, в принципі, весь сад цими баковими сумішами. Це поєднання двох фунгіцидів або інсектицидів. У двох фунгіцидів, тобто то поєднання топаза або скора, або хоруса скора, або хорус і топаз. І два інсектициди, або на вибір іде, або актара, або енджіо.